С 27 апреля в Одессе восстанавливается очный формат обучения для учеников 5-11 классов. Об этом сообщили в городском департаменте образования. Чиновники говорят, что директора получили задание подготовить учебные планы и классы. Но не все предметы будут проводиться очно, а некоторые планируют оставить онлайн. До завтрашнього дня ми пропонуємо розпочати очне навчання для учнів 5-11 класів, звичайно, з дотриманням всіх санітарних вимог і з використанням технологій змішаного навчання. Це означає, що частину годин діти будуть вивчати дистанційно. Це такі предмети, які не потребують постійної уваги вчителя. Частину годин, більшість з основних предметів, це буде очне навчання в школах. Така практика в нас була у вересні, тобто ми вже відпрацювали дані алгоритм добути закликів освіти. В департаменте отметили, что за последнюю неделю значительно уменьшается количество классов и групп детсадов, находящихся на дистанционном обучении. Сьогодні в нас дистанційно навчається 158 класів початкової школи. Більшість з них навчається дистанційно за заявами батьків. Їх кількість протягом тижня знизилась майже на 100 класів, було 260, тобто трохи більше, ніж на 100. Через COVID-19 було закрито 41 клас. Було майже 50 минулого тижня, тобто кількість також знижується. Напомню, что ученики 5-11 классов перешли к дистанционному обучению с 29 марта. Также продолжается вакцинация учителей, которые примут участие в проведении ВНО. Тестирование начнется с 21 мая.